різдвяний светр Іван надягнув уперше. Кілька місяців тому отримав його у подарунок. І тепер не може себе спинити. Вдягає светр усюди. На роботу, на прогулянки, на зустрічі з друзями. Коли ви сидите там вдвоєм, втроєм в таких, ну не то, що таких однакових світерах, в різних світерах, які зв'язані з новогодньою тематикою, ну, становиться теплее, приятніше. Іван переконує, різдвяний светр здатен вмить створити святковий настрій. І не тільки тому, хто йому носить, а й усім навколо. Коли я перший раз його поміряв, потім вийшов в люди, оно настолько позитив вызывает у людей всех окружающих, что люди, которые вот сейчас, особенно зима, она такая серая достаточно, и ты людям привносишь праздник, которого им не хватает. Нашла такие крутые свитера с надписью, понравился мне вот этот, и еще вот этот вот со снеговичком тоже такой, с галстучком, вот этот с акулами вообще мой любимый. Анна – фронтвумен кавер-групи. Цієї зими музиканти вирішили виступати у різдвяних светрах. Раніше з костюмами не морочилися. Та ідею з кумедними аглі-светрами у бенді зрозуміли не всі та не одразу. Мої серйозні ребята-музиканти спочатку так були несколько обескуражені цією ідеєю, але зараз їм це подобається, вони бачать в цьому якийсь кайф. Хочеться якось виділитися, і хочеться, щоб люди, які приходять, навіть невзирая на те, що зараз вот не така прям ідеальна зима, почувствовали новогоднє настроєння, щоб, можливо, улыбнулися від того, що у нас забавні світера. Водночас колекції різдвяних светрів кожного грудня заповнюють магазини. Їх випускають навіть найвідоміші світові бренди. Це, наприклад, цьогорічна колекція одягу Ralph Lauren. Тут светри на будь-який смак. Зі сніжинками, сніговиками, ялинками та оленями. Знайти такі можна і у Томі Хілфігера, Монклер, Хлоє та Ділорензо Серафіні. А ціни на деякі різдвяні шедеври можуть перевалювати за $1000. Різдвяні светри почали з'являтися у 50-х роках минулого століття. Потім про них різко забули, а справжній бум припав на 90-ті роки після виходу фільму «Щоденник Бріджит Джонс». А зараз в Америці неабиякою популярністю користуються тематичні вечірки, на яких молодь власноруч створює різдвяні светри. І що ви думаєте, почала робити молодь? Значить, вони придумали вечірки. Спочатку їх назвали просто Christmas Sweater Party і сказали, що всім, хто прийде в the ugliest, то есть в самом уродливом Christmas sweater, тот получит какой-то там, значит, приз. Нині існують два типи різдвяних светрів – фенсі та аглі. Перші – це про кумедний дизайн, другі – авторська та вишукана робота. В Америці і в Англії вважається шиком залізти на антресолі і вирити з них найстарий, родительський, ще там із 70-х, із 60-х років світер. Наклеить на него что-то новое, настоящие эти колокольчики, например, переизобрести его, так сказать, и прийти в нем. Вдягати чи ні різдвяний светр вирішувати вам. Це питання смаку. Втім, такий одяг обов'язково створить святковий настрій не тільки вам, а й усім, хто вас зустрічатиме. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.